Добрий вечір. О цій порі в ефірі Кременчуцькі новини. Дивіться за кілька секунд. Біля братської могили та у Крюківському парку у школах, коледжах та вищих професійних училищах кременчужани вшановують ветеранів Другої світової війни. Гості з Ізраїлю відкрили пам'ятну дошку на будівлі Кременчуцької міської друкарні. Та дізнайтеся, який розмір у щастя. У сквері імені Олега Бабаєва озеленювачі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» висаджують квіти. 17 тисяч барвистих рослин милуватимуть око цьогоріч на клумбах улюбленого скверу. Улюблений кременчужанами сквер засаджують квітами. Пару днів озеленювачі комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» активно працюють у сквері імені Олега Бабаєва. Тут на клумбах висадять 17 тисяч квітів. Кременчужани спостерігають за роботою комунальників та з нетерпінням очікують на результат. Цветочки вони вже понасаджували, стільки багато працюють люди. Дуже подобається. Вони кожного року міняються все різні-різні. Наскільки вони будуть в цьому році, уявлення немає, бо вони кожного року все красиві та й красиві. Ми не можемо ними налюбуватися. Дизайн клумб цього сезону буде не схожий на торішній. Зміняться не тільки рослинні візерунки, а й самі квіти будуть новими. Це саме альтернатера і резина. У нас з'явилися вони вперше в цьому році. Сподіваємося, що вони порадують свій глаз, бо всі кажуть, бегонія, бегонія тільки. Ні, ми розмальовуємо по-іншому наші клумби. Візерунки також нові, більш схожі трішки на веселку, але в інших кольорах. Комфорт і затишок скверу Бабаєва щодня приваблює містян. Дівчата дуже гарно вхажують. От, багато людей з дітками тут гуляє, бо я тут рядом живу, то я ходжу кожен божий день. І дуже подобається. Оригінальні, зроблені дуже акуратно і, так, як сказати, дуже подобається. Приходимо, віддихаємо в парки часто. І вже незабаром, завдяки невтомній праці комунальників, цей зелений доглянутий куточок забарвиться квітковим пишноцвітом. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Герої-визволителі Другої світової війни не забуті. Сьогодні у Кременчуці стартувала естафета урочистих заходів з нагоди Дня пам'яті та примирення. Журналісти Кременчуцьких новин підготували для вас наступний відеозвіт про вшанування ветеранів. 3 травня у Кременчуці в рамках відзначення Дня пам'яті та примирення біля братської могили захисників Дніпра відбувся урочистий захід «Свято, що об'єднує покоління». Всі гості прийшли віддати данину пам'яті воїнам-визволителям і вклонитися ветеранам Другої світової війни за ратний подвиг, здійснений ними у важкі воєнні та повоєнні роки минулого століття. Я бажаю всім нам пам'ятати і дякувати вам. Низький уклін. Бажаю, щоб свята перемоги, які очікуємо, ми зустріли з доброю посмішкою, з надією на майбутнє, на краще майбутнє, з надією на те, що буде мир в Україні. Я сподіваюся, що так і буде. Разом ми переможемо. Під час заходу перед присутніми виступили з яскравою концертною програмою артисти вокального ансамблю терцентру Автозаводського району та юні таланти. Хвилиною мовчання, військовим салютом та живими квітами, покладеними до підніжжя братської могили захисників Дніпра, вшанували пам'ять полеглих на фронтах Другої світової війни. Для сивочолих дідусів та бабусь надзвичайно важливо, що свято перемоги не забути міською владою та молоддю. Сьогодні поминаємо пахшим ті, що погибли. Їх вже багато повмирало, вже мало поставалось. Ну, кожний годний пам'ятаємо. Для мене дуже означає цей день. Тому що я ще була ще у війну саме за німців, тому війну робила, на полі в селі жила. І дуже коли вбивали наших, батько в мене без рук прийшов з фронту, для мене дуже цей день означає. Наприкінці заходу ветеранів почастували смачним короваєм, а завершальним акордом стало виконання молоддю пісні «Перемога». Сплять мільйони загиблих в окопах. Це моєї країни сини. Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на подвір'ї 25-го колегіуму провели урочистий захід для ветеранської громади мікрорайону. Ветерани, діти війни, учасники бойових дій напередодні Дня пам'яті та примирення і 74-ї річниці перемоги у Другій світовій війні зібралися на патріотичний концерт. Це день святіший із святих. У мене брат загинув в ті роки, мама 40 років не могла прийти до пам'яті, все хворіла да хворіла, і за те, що зразу ж через Дніпер переправилися ті, гнали ж німці, він у 43-му забрали його, і він загинув. То це тільки один примір болючий, а мільйони людей загинули. В пам'ять усіх, хто віддав життя за наше світле майбутнє, за мирне життя, присутні схилилися в скорботній хвилині мовчання. Черговою річницею перемоги над фашизмом присутніх привітав перший віцемер Володимир Пилипенко. Подякував за звитягу і мужність, а також за відбудову повоєнного Кременчука. Я щиро вітаю вас 74-ю річницею з Дня перемоги. Дня перемоги над нацизмом. Але сьогодні ми бачимо, що відбувається на сході нашої країни. Іде війна. І знову наші хлопці захищають кордони нашої країни. І я впевнений, Україна вистоїть, щоб наші діти росли в затишному, прекрасному місті на Дніпрі. Від міської влади ветеранській громаді вручили коровай до дружнього чаювання. А гостям заходу представили святковий патріотичний концерт, підготовлений творчими колективами будинку дитячої та юнацької творчості. Також свої творчі доробки представив ветеранський колектив «Любава». Олександра Демиденко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Сьогодні у коледжі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбувся концерт, присвячений Дню пам'яті та примирення та 74-ї річниці перемоги над нацизмом у Другій світовій війні під назвою «Тих днів не змокне слава». Це дійсно свято сьогодні. Свято перемоги, яке ми будемо святкувати через декілька днів. Великої перемоги, яка, на жаль, дуже дорогою ціною нам далася. Святковий захід спрямований на виховання патріотизму та вдячності у молодого покоління за неоцінний подвиг, мужність та звитягу українського народу впродовж Другої світової війни. Цей захід ми проводимо з метою вшанування ветеранів війни, праці, ветеранів Другої світової війни, з метою увінчення пам'яті наших героїв, які здобули перемогу, які полягли на фронтах війни. Ветеранів та мешканців мікрорайону вітали святковою концертною програмою, зворушливі пісні та запальні танцювальні композиції, підготовлені творчими колективами коледжу та територіального центру соціального обслуговування Круківського району. Прийшли сюди на концерт, то дуже сподобалось, навіть плакали, сиділи. И молодежь хорошо пела, и наши пожилые старики, и победа эта очень нас затронула. День Победы очень тяжелый. Ми вічному боргу перед героями Другої світової війни. Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. У Вищому професійному училищі номер 7 з короваєм, піснями, низькими уклонами та подяками привітали ветеранів війни з Днем пам'яті та примирення. Ми в ці дні з глибокою вдячністю згадуємо всіх тих, хто загинув на фронтах, всіх тих, хто віддав своє життя і здоров'я заради перемоги. Щороку ми невпинно дякуємо нашим визволителям і впевнені у тому, що і через 100 років наші нащадки покладатимуть квіти біля пам'ятників героям Другої світової війни. Така важка ціна була заплачена, і ми не можемо забути це. Ми будемо це пам'ятати, ми будемо це згадувати, мабуть, і через 100 років, не тільки 74. Ми будемо це завжди пам'ятати. Тому дякуємо всім, хто здобув нам цю перемогу. Коли лунали зворушливі пісні, присвячені тим страшним часам, у ветеранів котилися сльози,
адже вони згадували сумні історії зі свого дитинства та молодості. Про свою долю розповіла Валентина Іванівна, малолітній в'язень Другої світової війни. Я малолітній узник, я родилася в концлагері. У мене батьки, хлопець і дівчина були угнані. І там родили мене. Також Валентина Іванівна привітала усіх та звернулася до молодого покоління. Щоб ви були живі і здорові, щоб кінчилася війна, ну і щоб все було гарно в нашій країні. А особливо я переживаю за вас, бо в мене два орли росте, внуки. Шануємо наших стареньких, але таких мужніх ветеранів. Та оберігаємо у нашій пам'яті тих славетних героїв, які віддали своє життя за світле майбутнє. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Для жителів Правобережжя влаштували святковий захід, приурочений Дню пам'яті та примирення. На сцені Крюківського парку кременчуцькі таланти виконували танцювальні композиції, співали пісень. Вже полум'яні солов'ї не повернуться в гаї, розмайте брови. Напередодні 8-9 травня усі, хто долучилися до заходу, вшанували загиблих, згадали ті страшні події та подякували ветеранам за їхній подвиг. Зі словами вдячності звернулися й депутати міської ради. Два моїх діда так і не повернулися з тієї війни і не змогли мені розповісти, які події там відбувалися, але я дуже вдячний вам, ветерани, за те, що ви завжди поруч з молодим поколінням. Я хочу щиро вас привітати з нагоди цього свята. Я хочу побажати вам кожному, щоб кожен день розпочинався з дороги, яка вела вас до успіху, до здійснення мрій. Не тільки танці і пісні хорошого настрою додавав ще й святковий ярмарок, який розмістився просто неба. Вироби ручної роботи, вишиті сорочки та рушники, презентація книжок воєнної тематики, смаколики. До заходу долучилися й учні Кременчуцької спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату, які підготували концертні номери і презентували виставку своїх робіт. Роботи, які діти виготовляли і на уроках трудового навчання. Дуже добре, що місто не забуває дітей з особливими потребами, залучає їх до таких заходів. І наші діти мають можливість розкрити свої таланти. Катерина Франківна родом з Вінниччини вишиває, що з маличку любов до цього ремесла прищепила їй мама. Має сорочку, якій вже півстоліття. Я вишиваю, мам, так як наша мама нас вчила, і вишивати, і в'язати, і все, як в селі, як ви знаєте. Бо ви тут більше в місті зайняті, я цим. І ще з 5 років я собі вишиваю. Усі охочі робили світлини в обладунках патрульних поліцейських, а дехто навіть здійснив свою мрію. Я взагалі студентка юридичного відділення, і це моя мрія зараз збувається. Я мрію також бути поліцейським, і я просто в захваті. Дуже хороше. Дуже хороше свято. Частіше б такі свята. Особливо для діток дуже цікаво. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. На травневі свята до Кременчука завітали гості з Ізраїлю, які разом з єврейською громадою міста вшанували великого мецената. Результатом візиту стала пам'ятна дошка на будівлі Кременчуцької міської друкарні. Як все було, знає моя колега. Історія нашого міста тісно пов'язана з життям та діяльністю єврейської громади. Протягом багатьох років в місті Кременчуці завдяки єврейському народу створювалися промислові підприємства, які працюють до сих пір. Створювалися учбові заклади, медичні заклади. Ми завжди підтримуємо всі ініціативи і дуже вдячні за величезний вклад в історію розвитку міста Кременчука єврейському народу. Нащадки сім'ї Гурар'є приїхали до Кременчука, аби спільно з єврейською громадою міста встановити меморіальну дошку на фасаді будівлі Кременчуцької міської друкарні, що колись була навчальним закладом. Наша сім'я багато років тому, 7 поколінь назад, приїхала до Кременчука. І вони були хасиди, любавицькі ребе, і всі ребе з Любавичів. 1910 року благодійне Кременчуцьке товариство побудувало власне приміщення для допомоги нужденним. Так починається історія цієї будівлі. Здесь були ремісленні.
Тут були ремісничі класи, дітей навчали ремеслу, щоб вони могли самі собі заробити на життя. Тут була школа, де дітей навчали грамоті, щоб вони могли краще забезпечити собі життя. Після революції товариство не могло утримувати цю будівлю, тож вона відійшла міській управі, звідки її викупив меценат рабин Цвігірш Гурар'є. Тож з 1918 по 1920 роки ним було засновано вищий навчальний заклад «Ешива». На старості літ він купив таке здання, як дворець. На старості років він купив таку будівлю, як палац, і він хотів отримати благословення. Ребе йому каже, якщо ти хочеш благословення, пусти туди учнів, щоб вони там і ночували, і вчилися. А ти житимеш на другому поверсі. Він так і зробив. Тож під співи хасидських нігунів, зокрема й відомого нігуна, що колись виконували у Кременчуці, урочисто увінчали пам'ять про мецената рабина Цвігірш Гурар'є встановлення меморіальної дошки на фасаді будівлі Кременчуцької міської друкарні. Юлія Мартиненко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. В рамках акції «Серце до серця» сьогодні у 9-й школі відбувся благодійний ярмарок. Учні, батьки та педагоги напекли смаколиків і продавали їх за доступними цінами. Усі зібрані кошти під час ярмарку підуть на придбання медичного обладнання для дітей з вадами серця. Благодійний ярмарок у 9-й школі провели гучно, весело та смачно. Гостей заходу розважали казкові герої, продавці закликали придбати смаколики. Тістечка, піцу, тортики, пиріжки готували і школярі, і дорослі заради здоров'я дитячих сердець. У мене дочка Софія, пекли разом з нею вчора булочки, копійка до копійки, і так назбираємо якусь суму, яка дітям допоможе. Я бабушка, тортик напекла, бісквітний, зі сметанкою і з фруктами. Сподіваюся, що він сподобається нашим діткам. Проведення благодійного ярмарку в рамках акції «Серце до серця» стало доброю традицією у 9-й школі. А минулого року цей навчальний заклад доклав максимум зусиль, щоб зробити вагомий внесок у добру справу. Вже котрий рік поспіль наші бабусі, матері готуються, печуть торти, смаколики. Цього року ще більше, ще масштабніше. Минулого року ми отримали нагороду «Золоте серце Кременчука». Ми сподіваємося, що цього року ми ще більше зберемо коштів, ще більше допоможемо дітям та знову отримаємо цю нагороду. А який навчальний заклад стане володарем «Золотого серця» цього року, ми дізнаємось зовсім скоро. Допоможемо дітям! Браво! Марина Корнічук, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Люди, які вміють вимірювати щастя. 5 травня акушерки відзначають своє професійне свято. І сьогодні наші журналісти навідались до перинатального центру, аби поглянути, яке воно життя фей доброти. Кажуть, що щастя неможливо виміряти. Та є люди, які можуть посперечатися із цим твердженням. І це акушери. Вони точно знають, який зріст і вагу має ваше щастя. Акушерки доторкаються до найсокровеннішого – таїнства народження. І 5 травня феї доброти відзначатимуть своє професійне свято. В нашому перинатальному центрі на сьогодні працює 70 акушерок, більшість з яких працюють понад 35 років і мають вищу кваліфікаційну категорію. Багато з них прийняли понад 4 тисячі пологів. Є й молодь. Треба знайти підхід, знайти довіру родини до себе, бути чуйною, доброю, і все ж таки професійною. Акушери в роботі 24 години 7 днів на тиждень. Вони постійно поряд із майбутніми матусями, заспокоюють і знаходять добрі слова і для татусів. Я дуже задоволений. Відчувається, що поряд працюють професіонали, які тебе заспокоюють і підтримують. Постійний контроль. Запитують, дивляться, перевіряють аналізи. Це насправді дуже круто. Мені це дуже сподобалося, адже я був присутнім на пологах. Дякую дружині за доньку. Дякую пологовому будинку, що нас так гарно зустріли. І всім спеціалістам, які тут працюють.
бути добрими та людяними. Такі основні якості, на думку акушерів, необхідні для представників їх професії. Хоча у багатьох акушерок перинатального центру кілька десятиліть стажу, вони назавжди запам'ятають перші прийняті пологи. Пологи – це надзвичайне явище, це народження дитини, це для жінки – це радість, щастя. А для нас це емоційна напруга, це фізична напруга. Запам'яталися особливо перші мої пологи, це було вже дуже давно, в 97-му році. Перші звали жінку так, як і мене, Олена, і народили ми дівчинку, 3200. Це мої саме перші пологи, я перший день вийшла на працю. Перші роди у мене пройшли жінки. Під час перших пологів жінку звали Лариса. Вона поступила із стрімкими пологами. Вона народила хлопчика. Як звати, не знаю. Ім'я для дитини батьки обирали пізніше. Кременчук – невелике місто. Зустрічаю часто мам, пап, дітей, яким допомогла народитися. Приємно, що батьки дякують, розповідають про дітей. Навіть якщо дитини поряд немає, показують фотографії, діляться успіхами дитини. Першим брати на руки новонароджену дитину – невимовне щастя та величезне. Величезна відповідальність, зазначають медики. Приємно було, коли жінка народила дитинку, дівчинку. І оскільки в мене таке рідке ім'я в даний момент Тамара, вона сказала, що назве іменно Тамарою. Значимість роботи акушерок переоцінити важко, адже саме від неї, від її досвіду, знань і навичок, дуже часто залежить життя і здоров'я матері і немовляти. Напевне, 50% нашої роботи, нашого успіху, нашої роботи залежить від акушерки, від тієї людини, яка з нами поруч знаходиться. Я хочу подякувати своїм співробітникам. Акушерка – це найшановніша професія в медицині. Акушерка – це та людина, яка першою зустрічає вагітну жінку, коли вона поступає в пологовий будинок. Це та людина, яка знаходиться постійно під час пологів, не відходячи від неї. Приєднуємось до привітань. Дякуємо вам за те, що кожен день ви дбайливо тримаєте на руках нове життя. Ірина Серьогова, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Після святкування Великодня поминальний день Радониці або Гробки припадає цього року на 7 травня. Втім, чимало людей відвідуватимуть могили своїх рідних цими вихідними. Як правильно за православною традицією пом'янути близьких, дізнайтеся із наступного сюжету. Штучні квіти, обіди, розпиття спиртних напоїв прямо на кладовищі – усе це є язичницька традиція, та ж ніяк не православна. Священнослужителі зауважують, якщо віряни дійсно хочуть провести поминальні дні по-християнськи та з користю для покійних, варто дотримуватись нескладних порад. Перед тим, як іти на кладовище, потрібно вранці прийти до церкви на богослужіння, замовити панахиду та поставити свічку за упокій. Потім відвідати могилу померлого, але замість харчів та пластмасових рослин варто взяти молитовник, адже смаколики і алкоголь душі покійних не вживають. А от молитва – інша справа. Краще за все взяти свічку або цей лампіон, так звану скляну лампадочку, запалити її. Якщо ви навіть не знаєте молитов за упокійних, тричі Христос воскрес із мертвих воскрес, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Хай кладовище залишиться місцем тиші, спокою і молитви відвертої. От там, до речі, наші молитви відвертіші, яскравіші. Греки кажуть, аби людина думала про смерть кожноденно, то вовік би не згрішила. Відомий вислів «Нехай земля буде пухом» насправді є язичницьким і його промовляти не варто, наголошують богослужителі. Є інша поминальна фраза, яка відповідає церковним правилам. Земля пухом чому? Бо язичники вірили і вірять у загробне життя плоті. Тіла. І от щоб йому не важко було у цьому вічному сні, як вони кажуть, лежати, щоб не відлежав собі боки і не жорстко, то вони кажуть, хай земля буде йому пухом. Наш вислів або побажання – це царство небесне. Ми піклуємось про безсмертну душу. Тому наше побажання – царство небесне. Поминальний обід краще проводити вдома або у відповідних закладах. Залишати смаколики на могилах також не рекомендується. Кладовище потрібно відвідувати саме на 9-й день після Великодня, тобто 7 травня у вівторок. Якщо такої можливості немає, то можна і раніше. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
На вихідні синоптики прогнозують мінливу хмарність. У суботу дощитиме. Температура повітря вночі – плюс 11, плюс 15, вдень – плюс 16, плюс 20. Завтра у Кременчуці відбудеться фінал всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». На вулицях міста волонтери збиратимуть кошти на придбання медичного обладнання для хворих дітей. Тож встигніть долучитися до доброї справи. Ми ж зустрінемось з вами у понеділок. Бувайте!